Різні захоплення, таланти та поведінка. У конкурсі «Міні Міс Версаль» беруть участь 22 маленькі красуні. Модний глянцевий журнал уже вдруге за рік проводить дитячий конкурс краси. Люди хочуть радості, особливо в такий складний для країни час. Людям хочеться чогось чимось потішитися. Це насправді нам це тільки нам всього тільки радість, тому що працюємо для людей. Дівчата мали три виходи в українському стилі, у стилі Версаль та показ талантів. Готувалися до цього, кажуть, ретельно. Шанси на перемогу були рівними, адже красуні просто дивували талантами. Я буду показувати пантоміміку «Життя щасливих людей». Танець живота. Я готувала пісеньку, вчила пісеньку. Глядачі, окрім виступів самих учасниць, розважали і професійні зірки. Також номером здивували вихованці танцювальної школи «Влада Ями». До речі, головою журі був сам Влад Яма, а ще цьогоріч започаткували спеціальну номінацію «Міс майбутнє України». Переможниця стане обличчям одноіменної благодійної організації «Майбутнє України». Ми будемо шукати яскраву особистість, ми будемо шукати найдружнішу, наймилішу дівчинку, найдобрішу, яка буде проявляти себе насамперед як людина, тому що саме це є істинна краса людини. Цю нагороду завоювала Анастасія Скільська, а головний приз «Міс глядацьких симпатій» подарували 10-річній Євгенії Семеген. Частина виручених коштів від конкурсу краси «Міні Міс Версаль» направлять на допомогу учасникам АТО. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї».